Біля районного краєзнавчого музею на відкриття нової зали, присвяченої подвигу нашим землякам, ліквідаторам наслідків аварії на ЧАЕС, зібралися очільники району, селища, начальники державних управлінь і відділів, керівники підприємств, установ і організацій, громада селища і, звичайно ж, почесні гості – ліквідатори. Розпочала захід директор музею Олена Берідза, яка насамперед дякувала за допомогу у створенні цієї зали всім небайдужим. Я дуже вдячна тим людям, які нам допомогли у цьому. А саме Дяченко Анатолію Андрійовичу, Шпаку Івану Миколайовичу, Головатому Володимиру Миколайовичу, Рябокінь Володимиру Васильовичу, Слищенко Володимиру Сергійовичу, Тертичному Олександру Вікторовичу, Макаренку Миколі Григоровичу, Мантачу Івану Івановичу, Романченко Василю Володимировичу та Лук'янець Наталі Ігорівні. Далі до слова запросили організатора цієї експозиції, колишнього директора автотранспортного підприємства Анатолія Дяченка. Коли ми в минулому році присутні тут, є, хто був при покладенні відкриття пам'ятного знаку ліквідатором аварії автомобіліста. І в нас виникла така думка тоді, коли ми святкували, що все-таки треба вшанувати і ширше, що все-таки в музеї подати матеріали сюди, що була чоловська експозиція. І ми відповідно створили організаційний комітет. Це я хотів би їх теж подякувати. Юр Петрович Курнута є зараз і Шапов Віктор Данилович, ну, які разом зі мною почали працювати над тим, щоб можна було цю експозицію організувати. Про те, що ця експозиція буде гарною пам'яткою для майбутніх поколінь, зазначили голова районної державної адміністрації Віталій Волошкевич та голова районної ради Віктор Паланський. А селищний голова Олександр Тертичний насамперед побажав всім присутнім ліквідаторам здоров'я, а ще багато років радувати своєю присутністю на такого роду заходах. Начальник відділу культури і туризму Наталія Лук'янець зазначила, що це вже друга експозиція у музеї, створена протягом останніх 2 років. Але на цьому працівники культури не зупиняються. Колектив нашого музею робить все для того, щоб ви знали свою історію, щоб історію нашого краю знали ваші діти і, дай Боже, будуть знати ваші внуки. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб кожен ставищанин знав, де його витоки, де його коріння, який славетний наш край своїми людьми, своєю історією. Протягом останніх 2 років це вже друга експозиція, нова експозиція, яка відкриває наш музей. Перша була присвячена воїнам-афганцям і воїнам-інтернаціоналістам. Сьогодні експозиція, яка присвячена ліквідаторам Чорнобильської АЕС. Завершили урочисту частину перерізанням червоної стрічки на вході до музею. Піднявшись по сходинкам, всі гості попрямували до нової зали. Саме тут на них чекала аудіоекскурсія. На стінах музейної кімнати – картини, написані місцевим художником Леонідом Литвинцем, пам'ятний знак працівникам автотранспортного підприємства, вибух на АЕС та знак Чорнобильської трагедії. А також портрети ліквідаторів, пожежників, працівників автотранспортного і житлово-комунального підприємств, медиків, їх трудові досягнення, грамоти і подяки. Центральним місцем експозиції є портрети Миколи Миколайовича Мельника та Георгія Володимировича Нагаївського, перших ліквідаторів, які вже відійшли за межу вічності, а поряд їх – трудові біографії. Гості із захопленням і цікавістю розглядали чорнобілі фото. Хтось бачив там себе у молодості, інші – друзів чи родичів. Деякі пожежники надали для експозиції навіть і свої перепустки у зону відчуження. Події 29-річної давності ніколи не зітруться в пам'яті ні минулих, ні сучасних, ні наступних поколінь. Ця катастрофа є болем для всієї України. І ця нова музейна зала, яка буде поповнюватись новими експонатами, стане ще однією сходинкою у вшануванні самовідданого подвигу і героїзму тих людей, хто, не шкодуючи себе, рятував нас від ще більшого лиха.